Рік минув як один день. Щоп'ятниці протягом року хмельницькі активісти виходять на акцію підтримки українських військовополонених. Ніхто нічого не пояснює. Півтора роки вихованці одного із дошкільного закладу обласного центру не відвідують його через відсутність укриття. Чому не розпочинають будівництво? Загинув рятуючи побратимів. Батьки подали петицію про присвоєння сину звання Герой України посмертно. Кошти на придбання дронів та стрілецької зброї вирішили взяти з бюджету громади сьогодні на позачерговій 32-й сесії Хмельницької міської ради. Про це Суспільному розповів міський голова Олександр Семчишин. Ми додали 7 мільйонів гривень на придбання FPV-дронів. Наразі ця сума складає 13 мільйонів гривень. Ми хочемо зробити першу, так би мовити, бюджетну закупівлю FPV-дронів. Вже оголосили тендерну процедуру. Якщо ця закупівля буде вдалою, то ми плануємо кошти ще довиділяти. Зараз це 13 мільйонів і 7 мільйонів зарезервованих. Отже, 20 мільйонів ми фактично плануємо витратити на придбання саме FPV-дронів. Якщо буде вдало, тому що з тим насправді є дуже серйозні проблеми, ця сума буде збільшуватися. Ми дали можливість створення спортивно-стрілецького клубу, аби вже за виділені кошти можна було придбати 15 одиниць стрілецької зброї і можна було їх використовувати в тир, який ми презентували буквально цього тижня. Це навчання учнів 10-11 класу в межах року захисту України, це навчання учнів ПТУ, студентської молоді. Загалом розглянули 10 питань, серед них щодо облаштування нових скверів та укриттів. Мій наречений досі перебуває в російському полоні. Разом із своїми побратимами вже 15 місяців. Аби наблизити визволення українців з російського полону, говорить Таїса, постійно приходить на акцію «Поверніть героїв додому» в Хмельницькому. З перших днів започаткування нашої акції «Поверніть героїв додому» виходжу на Майдан у місті Хмельницьку, проходжу мирною ходою для того, щоб нагадати вкотре, що оборонці Азовсталі досі в полоні. І я вважаю нашим спільним обов'язком докласти максимум зусиль, аби вони якнайшвидше повернулися звідти. Від 19 серпня минулого року хмельничани щоп'ятниці у рідному місті виходять на акцію підтримки українців, які перебувають у російському полоні «Поверніть героїв додому». За рік акцію, за словами її координаторки Лесі Стебло, хмельничани також організували 6 разів у Польщі і двічі в Одесі. Цей рік він пройшов, знаєте, як один день, як одна мить. І незважаючи на те, яка була погода, незважаючи на те, які були обставини, люди приходили, доєднувалися. Разом із тими, хто чекають на визволення рідних із полону, зі слів Лесі Стебло, на акцію приходять рідні тих, кого вважають безвісти зниклими. Серед них Наталя з Теофіполя, брат якої розповіла, зник у липні цього року. 1 липня аж до пів першого ночі спілкувалися. Потім щось він ще мені подзвонив, аж було 10 хвилин. 6-го ще ніколи не дзвонив. Весь час просила, що будеш виходити на позицію, подзвони ніколи. Це вперше так подзвонив, може щось душа відчувала, не знаю. Уперше, розповіла, приїхала на акцію Тетяна з Житомирщини. Щось треба робити, якось треба шукати. Я надіюся дуже, що це допоможе відшукати чоловіка. Хмельничанка Таїса каже, продовжить виходити на акцію. Я буду виходити доти, доки усі військовополонені України не повернуться з полону до своїх рідних та своїх сімей. Наступну акцію «Поверніть героїв додому» заплановано в Хмельницькому на 25 серпня. Ярослава Антошевська, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький. З моменту повномасштабного вторгнення дитячий садок номер 23 «Вогник» припинив свою роботу через відсутність укриття. Через це батьки змушені возити дітей в інший садок в іншому мікрорайоні. Це щонайменше 5 зупинок громадським транспортом. Через хворобу доньки, каже Ганна Супрун, не може водити дитину в інший дошкільний заклад. У нас дуже раптово може піднятися температура і зразу треба їй дати гормон, щоб її збити, тому що будь-які жарознижуючі цього не допомагають. Вихователі про це знають, завжди нас тримали на контролі. Переміряли температуру і я забирала її зразу. Так як ми живемо навпроти будинок, це було дуже просто. Я прибігла, забрала її. Не раз порушували питання щодо початку спорудження укриття, але конкретних відповідей не почули, говорить мати вихованиці садка Наталія. Ми вже неодноразово з батьками піднімали дане питання. Було неодноразово звернення в соціальних мережах, Фейсбук, Інстаграм. Безпосередньо ми зверталися на гарячі лінії до нашої влади, до наших депутатів. Були підняті питання не безпосередньо до завідуючого нашого садочка. Але, здається, всі нам щось
щось обіцяють. Уперше про необхідність зведення укриття заговорили торік влітку, коли почали відкриватися інші дошкільні заклади, які мали захисні споруди, розповідає директорка садочку Інна Юркова. Ми розуміли, що у нас немає приміщення, яке ми можемо використати для укриття наших дітей, наших працівників, а заклади дошкільної освіти потрошки вже в той період почали відкриватися. То Хмельницькою міською радою було ініційовано вивчити це питання, що ми можемо використати. Тоді ж вирішили стару недіючу котельню демонтувати, бо іншого місця під укриття на території немає. Саме через це затягнувся процес проєктувальних робіт, каже заступник міського голови Михайло Кривак. Коли у 23-му році було прийнято рішення будувати в цьому закладі укриття, я особисто разом з комісією виїжджали на територію і визначили, що іншого місця, ніж те місце, де знаходиться колишня котельня теплокомуненерго, немає. І вже під час проєктування проєктант з'ясував, що коли затребував документи від керівництва закладу, що ця будівля не має права власності на цю будівлю у садочка. Тоді, за словами чиновника, на позачергову сесію винесли питання щодо зміни балансоутримувача котельні. Депутати одноголосно ухвалили рішення. Наразі, каже Михайло Кривак, проєкт на державній експертизі. За вимогами до договору про експертизу, експертиза може тривати до 30 днів, і вона вже на етапі завершення. Під час експертизи, розповідає начальниця управління капітального будівництва Тетяна Поліщук, виявили кілька зауважень. Це комплекс роботи різних експертів. Наразі вони свої зауваження давали поступово по розгляду кожного розділу самого проекту. Зауваження, якщо відверто, дуже незначні. Тому я планую, що ми їх усунемо дуже швидко. Після завершення експертних робіт, за словами Михайла Кривака, буде оголошено тендер, де визначить забудовника. Це ще плюс 2 тижні. Ця інформація буде поширена на сайті Прозоро, і хто кваліфікаційно відповідає вимогам, може долучитися і реалізувати цей проект. Нове укриття буде протирадіаційним. Матиме площу 800 квадратних метрів, розраховане на більше ніж 200 дітей та працівників садочка. Над ним має бути ігровий майданчик. Ті передбачені приміщення для розігрівання їжі, приміщення санузли, медичне приміщення, приміщення для того, що мають бути встановлені ліжечка для маленьких діток. Споруда дуже велика, відповідає всім нормативам і всім перелікам приміщень, які передбачені державними нормами. За словами Тетяни Поліщук, за умови, що тендер відбудеться і оберуть переможця, демонтаж старої котельні та початок будівництва може розпочатися з жовтня. Погодні умови, каже, не вплинуть на зведення споруди. Проблему бачить в іншому. Ми закладали в моноліт, закладали суміші, які нам дадуть можливість виконувати роботи в зимовий період. Тут проблема інша, чи дай Бог, щоб було кому будувати, враховуючи, що в будівельних компаніях наразі немає бронювання працівників. Тому ми більше переживаємо не за погодні умови, а саме за чоловічу стать, яка би змогла виконувати ці роботи. Чиновниця розповідає про можливі терміни реалізації проєкту. По нормативним плановим показникам, які видають проєктанти, видає сама програма, в якій розробляється проєкт, це 9 місяців, але це дуже довгі терміни, тому ми будемо намагатися в найкоротший термін збудувати саме саму споруду, а вже відновлення ігрових майданчиків, я думаю, що це не настільки буде принципове. За словами Михайла Кривака, на будівництво цього укриття з бюджету громади беруть близько 30 мільйонів гривень. Валерія Корій, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький. У цій Міньковецькій школі Максим Марихчак навчався з 1 до 9 класу, каже його мати Валентина. Поступив у військовий ліцей, все-таки він його достойно закінчив, брав у Львівську академію і знову ж таки достойно її завершив. Мій день починається і закінчується біля цієї стели, тому що я вітаюся, я кажу до побачення, я кажу до завтра. Він нас зустрічає тут кожен день. І мене, і чоловіка, і сина. Ми пишаємося ним, і завжди так було. Але дуже хотілося пишатися завжди своїм сином. 23-річний Максим Марищак з Миньковись на Хмельниччині, старший лейтенант, заступник командира інженерно-саперної роти 95-ї десантно-штурмової бригади, загинув навесні 22-го на Харківщині. Що говорили російські пропагандисти в своїх пабліках про дві українські групи з 800 чоловік, які стримали наступ двох ворожих армійських корпусів чисельністю 36 тисяч солдатів та офіцерів, показує батько Максима. Знаєте, хто нас, значить, привів в повну бойову неспособність? БТГР, который дежурил поротно,
вот на Краснополье, рота держала, в общем-то, под огнем и в жутком, значит, таком напряжении целый армейский корпус. 95-я бригада стояла рік, не міняли їх, вони стояли до последнього, бо ворог захопив Слов'янськ і Краматорськ, то наші військові в межах 64 тисячі попадали в оточення. Всі речі. І це його шкаф, де тільки його речі. Ми його чекаємо, і вони його чекають. Він пірнав за палангом, він розміновував, він стрибав з парашута. Він умів все. Максим загинув, рятуючи побратимів, які залишилися без боєприпасів в оточеному ворогом населеному пункті, з якого вже не могли видертися. Ім'я Максима Марищака назвали дві вулиці – в його рідному селі та в Кам'янці Ізюмського району. Це село він захищав і там загинув. Батьки подали петицію про присвоєння сину звання Герой України посмертно. Петицію опублікували на сайті Офісу президента України 8 серпня. І до 5 листопада вона має набрати 25 тисяч голосів, аби її розглянула спеціальна комісія, каже мати. Стояли до кінця, стояли на смерть, до останнього подиху, дивлячись в очі ворогу і смерті. Насправді кожен з них герой, і не потрібно таким чином шукати голоси і назбирувати, щоб присвоїти звання Герой України. Сказати, що образливо, це нічого не сказати. Це болісно до глибини душі, але я думаю, що ми цей шлях пройдемо і обов'язково назбираємо кількість голосів. Світлана Поробок, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельниччина. Оксана Закарпаття приїхала до Хмельницького на виставку рушників місцевої колекціонерки українських старожитностей Тамари Яніної. Найбільше, каже, зацікавилася зразками полтавської вишивки. Найцікавіше мені, що так асоціюється, відбивається оцей з павичем, оце з чашечкою, такі от. Бо це колись бабуся моя дуже багато вишивала і дуже такі схожі. Понад 20 рушників із різних районів Хмельницької, а також Івано-Франківської, Київської, Полтавської, Тернопільської, Черкаської та Чернігівської областей представила, розповіла на експозиції Тамара Яніна. Рушники, здавалося б, так, з різних там етнографічних регіонів України, фактично з різних областей. Але тут немає кращого чи гіршого, немає менш гарного чи більш гарного. І так само ми, українці, ми не є східняки чи західняки, ми не є різні, ми є всі однакові, ми є одне ціле, і нам не треба ділитися. Для мене це в цьому році дуже-дуже важливо. Хотіла би, щоб ми трималися купи, тому що тільки в єдності наша сила і шанси на перемогу. Колекціонувати рушники, каже Тамара Яніна, почала раптово, збирала їх переважно по селах. Саме цим рушником нам з чоловіком перев'язували руки. Він мені дуже чомусь сподобався, тому що він дуже нетиповий, неподібний на інші. І ці пташечки, як символ пари. І він фактично до вчорашнього дня ще був з цим вузликом зав'язаний. Вчора я вже його розв'язала і там пропрасувала. Чоловік Тамари Яніної Олексій віддав своє життя за незалежність України торік навесні. Виставку рушників, говорить колекціонерка, приурочила до Дня Незалежності України. До 24 серпня вона триватиме в музеї-студії фотомистецтва і є доповненням виставки патріотичної фотографії, яка складається з кількох мистецьких проєктів, на яких показані українки в національному вбранні. Ці проєкти, вони створені для того, щоб зберігати нашу культуру, наші цінності і показувати їх іншим людям. Зацікавився колекцією рушників хмельничанин Михайло. На мій погляд, це самотканне полотно. У мене теж таке є, що лишилось, не знаю, 50-100 років. Ну, скрині я знайшов. Побачити колекцію українських старожитностей Тамари Яніної, за її словами, можна буде також 24 серпня в середмісті Хмельницького. Ярослав Антошевський, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький. Ви дивитеся «Суспільне Хмельницький». Підписуйтеся на «Суспільне Хмельницький» у соцмережах. Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.